Дівчата, показую швиденько свою колекцію ножниць. 5 років вишиваю, нарешті знайшла ті, які дуже зручні, коли ти кріпишся на лицевій стороні. Це подаровані Алусі для фото, ці куплені для цього набору для фото, дуже гарно. Кохана куплений мною для фото, сажу подаровані подругою для фото. Також для фото куплені, дуже незручні і не знаю, для чого купила. Це мої Primark самі улюблені були. Наразі вони в мене вже лежать відстойнику, бо я знайшла самі кращі. Також Мадейра куплені для вишиванок вирізування робить. І ось ці це просто знахідка. Дівчата вже багато-багатокольорниці, хто вишиває. Саме з таким згибом купували, тому що ними дуже зручно на лицевій ось так от ниточку відрізаєш, навіть хвостика не залишається. Дуже зручні вони. Ось оце фірма. Мені Танюша купила, я попрохала її в магазин Моток на виставці. Якщо хтось знайде, то їх дуже багато, мені здається, в інтернеті. І ось моя улюблена голочка Бур.